Доброго ранку, шановні українці! Сьогодні 14 березня 2022 року, понеділок, 9 година ранку. Я хочу розповісти про плани роботи гуманітарних коридорів. На сьогодні погоджено 10 гуманітарних коридорів. Київська область, з сіл Богданівка і Нова Богданівка в місто Бровари, з села Перемога Баришівської ОТГ в місто Бровари, з села Бобрик в місто Бровари, з міста Гостомель в село Білогородка, селищне Мішаєве та Ворзель в село Білогородка, селище Дмитрівка в село Білогородка, Луганська область, з міста Сєвєродонецьк в місто Слов'янськ, з міста Попасна в місто Слов'янськ, з селища Гірське до міста Слов'янськ. Також ми вкотре будемо намагатись сьогодні нарешті розблокувати рух гуманітарного конвою з продуктами та медикаментами з міста Бердянськ через Мангуш в місто Маріуполь. Залишається в примусовому полоні мелітопольський міський голова Іван Федоров. Також досі невідома доля Дніпрорудненського міського голови Євгена Матвєєва, якого окупанти викрали вчора зранку. Залишається в полоні і рятувальник Олексій Данченко. Сподіваємося, нам вдасться його витягти з примусового утримання під час роботи коридору на Гостомель. Про результати проробленої роботи доповім ввечері. Все буде Україна!